У нас з Геннадієм Леонідовичем вже такі контакти, знаєте, вже 6 років. А от з вами ми тільки починаємо. У нас чудові стосунки. Взагалі, Подільська область – це, ну, для нас така унікальна область, коли область демонструє єдність. Коли от голова обладміністрації поруч з мером, тобто, повірте, це не в всіх областях так. І це ідеальна модель, про яку знає Люксембург, про яку знають Брюссель. І ми хочемо, щоб так от було єдино, щоб воно було всюди в країні. Для нас це співпраця та допомога програми розвитку ООН надважлива. Особливо сьогодні, коли бюджет Одеси має соціально-оборонне спрямовання, а бюджет розвитку фінансується за остаточним принципом. В 2019 році місто реалізує 5 проєктів у надзвичайній кредитній програмі для відновлення України. Це ремонт 4 шкіл та поліклінічне відділення міської лікарні номер 8, яку ми сьогодні урочисто відкриваємо. Нагадаю, перший об'єкт школи номер 41 ми відкрили на початку вересня 2021 року, за що ми дуже вдячні. На останній конкурсний відбір, що тривав до 25 червня, від міста подано ще 12 проєктів. Дуже сподіваємося на вашу підтримку наших ініціатив.